Це урок фізкультури у 37-му Чернігівському садочку. Спотикаючись через ямки і горбочки, діти старанно виконують вправи. А на такій лавочці вони б мали перевзуватися. Розламана підлога навісу колись слугувала майданчиком для степу. Нині аварійна споруда відлякує малечу. Фізрук цього дошкільного закладу переконує – на території так званого спортивного поля безліч ігрових елементів. Та жоден не відповідає нормам фізкультури. Наталія Серго мріє, що колись її вихованці таки займатимуться спортом на якісному, а головне – безпечному майданчику. У нас нету дорожок, ровних дорожок у нас нету. У нас, ну, как бы не приспособлена площадь для бігу і для, ну, для прыжків. Доки дітлахи однієї групи цього дошкільного закладу займаються спортом в небезпечних умовах, завідуюча підраховує, скільки ігрових майданчиків цього року потребує ремонту. Веранди у нас таких, що негайно ремонт, це всього, мабуть, 4. Одна на третій площадці, третя група, п'ята у нас ще не відремонтована, п'ята. Трошки сьому підремонтувати. Такий жалюгідний вигляд дитячих буднів нині в більшості дошкільних закладів. Батьки обурюються та бідкаються, адже гратися на таких майданчиках надто небезпечно. Таке враження, що майданчик, як облаштували, коли будували дитячий садочок, на тому і все. Тобто батьки власними силами якось приводять до хайного стану його, але, на жаль, в жахливому стані майданчик. В управлінні освіти переконують, майданчики усіх дошкільних закладів проінспектували. Погоджуються, що їхній стан небезпечний для дітлахів. Навіть похвалилися програмою відновлення цих майданчиків. Так, на спортивні цьогоріч виділяють понад 1 мільйон гривень. Якщо взяти 1 мільйон і розділити на 54 заклади, то это всего было по 18 тысяч. Это стоимость оборудования без установки, понимаете? А чтобы его поставить по нормам, нужна проектная документация. Поэтому начальник выбрал 3 детских садика. Первый садик, 22-й садик и 4-й. В этих садиках около 400 деток. Садики с максимальным наполнением. Щоб відремонтувати ігрові майданчики в садочках, треба значно більше коштів, переконує Наталія Мисливець. Навіть показує ціни спортивних та розважальних комплексів в каталозі, а відтак рекомендує ремонтувати майданчики власними силами.